Чи можуть заборонити виїзд за кордон у разі несплати податків, розповідаю у цьому відео. Рекомендую вам його додивитися до кінця, тому що забіжу наперед, такі випадки існують. І також в кінці відео розповім, як перевірити, чи нема по відношенню до вас заборони на виїзд за кордон. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Кабінет міністрів України пропонує провести податкову реформу, якою планує збільшити податки, а також змінити адміністрування податків, тобто покращити їх стягнення з платників податків. Ці всі реформи пропонуються законопроектом 56.00. Посилання на сам текст законопроекту, щоб ви могли з ним попрацювати, залишу в описі під цим відео. А зараз детально вам розповім про деякі нюанси, які пропонує цей законопроект в контексті заборони виїзду за кордон. Станом на зараз, доки ще не ввели заборони на виїзд за кордон, вже існує конструкція, коли вам можуть заборонити виїзд за кордон, якщо у вас є борги, в тому числі, якщо це борги за податки, або якщо це борги, наприклад, по якихось договорах. Для того, щоб вам заборонили виїзд за кордон вже зараз, потрібно, щоб вас суд визнав боржником, тобто ви програли судову справу. Судова справа передалася до Державної виконавчої служби. Державна виконавча служба висунула вам претензію, ви певну кількість разів не являлися до державного виконавця, і на цій основі державний виконавець зможе звернутися в суд з проханням заборонити вам виїзд за кордон у зв'язку з наявністю боргів. Тобто, як бачимо, що вам потрібно спеціально не явитися до виконавця декілька разів, і це буде основою для звернення виконавцем в суд, щоб накласти заборону на виїзд за кордон. Загалом, вся ця конструкція, яка існує, вона є досить складна, і на практиці я бачу, що її застосовують взагалі досить рідко. Проте податкова реформа, яку пропонує станом на зараз Кабінет міністрів України, пропонує доповнити перелік випадків, коли вам можуть заборонити виїзд за кордон у разі несплати податків. Загалом податкова реформа Кабінету міністрів збільшує податки, змінює адміністрування податків і взагалі вносить досить багато новацій, які в принципі можуть бути для вас актуальні. Якщо вам цікава ця податкова реформа, пишіть свої питання, що вас в ній цікавить, та ставте лайк на це відео, і я обов'язково знімлю додаткове відео, де я розповім про пропоновану Кабінетом міністрів податкову реформу, яка вже от-от має прийнятися в Верховній Раді. Так от, що стосується заборони виїзду за кордон у разі несплати податків. Якщо вам податкова висунула вимогу сплатити податки, і ви протягом 30 днів податок не платите, податкова має право звернутися в суд та встановити заборону виїзду вам за кордон. Проте сума несплачених податків має становити понад 1 мільйон гривень. Більше того, в законі прописано так, що заборону можуть встановити тільки керівнику платника податків. Тобто заборона може бути накладена на директора підприємства. Відповідно, на ФОПів ця заборона поширюватися не буде. Та й загалом застосувати її до ФОПів, згідно конструкції, яка є станом на зараз в законі в поточній редакції, неможливо. Насправді, 1 мільйон гривень, який встановлений для юридичних осіб, є відносно невеликим податком, особливо якщо підприємство є платником ПДВ, за рік 1 мільйон гривень ПДВ досить легко назбирується. Також спочатку відео обіцяв розповісти, як перевірити, чи є на вас накладена заборона на виїзд за кордон. Для того, щоб це перевірити, в першу чергу треба дізнатися, чи є ви боржником. В нас є в державі єдиний реєстр боржників, який досить легко знайти в Гуглі. Ви можете там вписати своє прізвище, ім'я та по батькові. Якщо ви знайшли себе в реєстрі боржників, це може бути підставою для того, щоб вам виписали заборону виїзду за кордон. Щоб остаточно перевірити це ви не зможете побачити в реєстрі боржників, потрібно звернутися із письмовою заявою, яку відправити листом в Державну прикордонну службу, де написати, чи є по відношенню до мене прізвище, ім'я, по батькові, заборона на виїзд за кордон, і докласти до такої заяви копію вашого паспорта. Ви зможете отримати відповідь навіть на електронну пошту і будете точно знати, чи є по відношенню до вас заборона на виїзд за кордон. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним. Ви змогли дізнатися нюанси заборони виїзду за кордон. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Обов'язково ставте ролику лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, та побачимось з вами в наступних відео.